Гра за 6 очок. В 11-му турі чемпіонату міста з футзалу зустрілися лідер екстраліги «Металург» та один з його переслідувачів «Енерго». Перед цим поєдинком команди розділяло 6 очок. І в разі перемоги енергетики скорочували відстань від першого місця до одної перемоги. Інтрига у матчі зберігалася до останніх 5 хвилин другого тайму – нічия 3-3. А от на фінальний штурм в енергетиків не вистачило фізичних кондицій, каже гравець команди Сергій Сопко. Гра нам, в принципі, давалась, поки у нас вистачало сил. А далі «Металург» вже грав першим номером, ми, звісно, захищалися, але не вдалося нам це зробити належним чином. Вони трошки швидші, вони трошки молодші, і це далося в знаки. За останні 5 хвилин поєдинку «Металурги» забили 3 голи. 6-3 на користь лідера екстраліги. На відміну від «Металургу», перед «Енерго» не стоїть завдання виграти екстралігу, говорить Сергій Сопко. Як такої цілі нам не ставили, ми зібралася команда, яка, в принципі, є однодумцями, які вже певний період часу достатньо довго, в принципі, грають разом. Але в той же час зрозуміло, що кожен виходить для того, щоб перемагати. Тому як на фініші ми побачимо, яке місце ми займемо, таке, можливо, ми на сьогоднішній день і заслуговуємо. Поразкою енергетиків скористався «Тайм Україна», який розгромив одного з аутсайдерів дивізіону – команду «Юніори» 8-3. Ця перемога дозволила «Тайм Україна» випередити у турнірній таблиці «Енерго» і піднятися на 4-те місце. У лідируючій трійці – без змін. «Металург» залишає за собою перше місце, а «Нова поліція» та «Ельбрук» продовжують погоню за лідером. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.